Что это у вас такое? Да що такое? 2 коржа будемо мазати. Поріжемо і будемо тортик робити. Його Да? треба показати тут, коли вже буде готовий. Хорошо, Ось, бач, і буде, то і бити не треба, ну трошки треба. Це получається, море проти гаджо? Білий русин, чорний русин. Ти випила? Пила не я, пив Степан. Або Ника, іди сюди, почни. Чекай. Кого погриз із боку? Ого, торт. Никай. Кому? А то бумага. Никай. була. Білий русин, чорний русин. Браття. Белый негр. Пісня така є. Белый негр, його браття, Обама. Знаєте, Обама. Ну так і буде називатися торт. Чорний русин. Чорний. Як називається? Белый негр. Ні, чорний русин, кажи. Чорний. Дай дедівку. Або чорний русин. Мальчик, я Я ж тобі кажу, пив Степан, пила Галіна, я никала. І Галя пила. П'ють, ну оба. А чого ж так пила? Хто тобі казав, як вони п'ють? О, придурки. Ну то там москалі, вони люблять упити. Ну, коротше, будеш мазати звізді, хорошо? Да. Все. Мажеш русина? Саша, не будь дура. Задурбала. Так люди не Бачиш, у знають. мене лопатка є, ти кажеш. А ти утки взяла Та й лопатку. ще є у мене холодна з Києва. А чого не чорний перший був конець? Тому що то дуже страшно. Ложимо другий коржик. Може білий? А, чорний треба. Пожди, Сей сложи. пожди, хто тут зверху буде? Чи сесі зверху? Сисі зверху має бути, Сись? звісно. Но. Шапочка. Єпт. Тут такое не треба знімати, коли там все не виходить. Чого це? Нормальний торт. Ну таке. Це ж шедевр. Ну. О. Будемо ліпити на Миколайчика. 2 коржа зробили, звісно. Не дуже вийшло, але смачно. Ой, ще кілька коржів мастити. Ну так, ти розогналася. Ну нічого, зато великий буде. Опять. Що? Большие руки. А ти б мов поклала? Як? Туй клади. В коридор. Ай, на пса. Ну а що, в одній квартирі нема місця для одної колача. Ну, никайся лопату. Ти так любиш, коли я твій зад знімаю? Так, тепер ложу цей офігітельний. А скажи по-другому. А, Ой, а там і не клала нічого. Ой, ну то що? Воно буде, я хорошо. так не буде много. Все буде гоу. Сметана, тут знаєш, скільки треба буде тут? Я знаю, що сметани треба много. На 1 400 грам. А в тебе тут 2. А тут отакі не файні, Саша. Ручкаєш. Не може бути нефайне то, що і сметану. Буде. А коржі ти казала посипати чимось. Не треба. Зверху кокосом посипеш. Ну клади вже тут пуцу. Верхню. Хорошо. Вже учинила. Щось учинила. Торт! Ірі торт. Ірин торт. А чого Ірина, не Сашин? Щось учинила. Щас. Коржі криві получилися, коржики. Так ти кажи, що це 5-минутка торт. 5-минутка. Мікроволновка. Можете ще на 5-минутка.
Зараз ти його зрівняєш з землею. Там є треба. Як не є? Знаєш, А ви ще хотілося поділити і з'їсти. ти ж не на свадьбу печеш. Ну, то він такий смачний буде. А то, Сьогодні що... холодець варила. Зараз оце- посмотрим на твій Я хохоєл. ж ти вже пробувала? А, то ти вже розпрятала. Та закрий холодильник, бо заморозиться. Кого пробувала? Конечно, пробувала. Що ж я? Все? Їж, лежи. Получився тортик. На бистру руку. 5 хвилин. Хорош, хорош. Чого не хорош? Мусить бути хорош. Я- Хорош кльош. Ну от. Все буде окей.